Вижити уже у мирному житті. Завдання, з яким тисячі бійців, загартованих у боях, не можуть упоратися самотужки. Ігор Левинок, наш колега, побував в одному з реабілітаційних закладів у Києві. Як допомагають відновити фізичне здоров'я та психоемоційний стан нашим захисникам, дивіться далі в його матеріалі. Ну, перше було, що оце пальця потеряв. Друге було Бахмутський район Білогорівка, колишня в голову. А третій раз оце вже по контузії, спина, там, ну, тут все, по чуть-чуть. Історія Сергія ніби короткий нарис усієї боротьби українців проти агресора. Початок бойових дій на Донбасі, батальйон Кульчицького, участь у боях уздовж усієї лінії фронту. Широкомасштабне вторгнення, оборона Київщини, бої під Бахмутом. Там Сергій отримав поранення в голову. Там живий чи ні? Саме головне, що живий залишився, це саме головне в усій цій ситуації. А взагалі, ну, я був просто в других реабілітаційних центрах, я знаю, що воно допомагає. Медичний реабілітаційний центр «Пуща Водиця» при МВС України. Нині тут на реабілітації близько 120 бійців. Їм допомагають відновити і фізичне, і психічне здоров'я. У нас ми запровадили, що реабілітацію вони можуть проходити разом з своїми сім'ями, з дружиною, з дітьми. У нас є на це всі можливості. Майже всі хлопці приходять з ПТСР, це 100%. Да. У нас відділення є реабілітації медико-психологічне на 70 ліжок. Це також і поранення, і мінно-вибухові травми, все, що є. Томас – американець. На запорізькому напрямку отримав осколкові поранення обох ніг. Боєць Інтернаціонального легіону дає високу оцінку нашим медикам. I've been here for about 2 weeks. Тут мені дуже допомогли. Я тут близько 2 тижнів. Стан моїх ніг покращився. Я ставлю 10 із 10 цьому закладу. Тут дуже гарні умови. Вони дозволяють розслабитися і зосередитися на відновленні організму. Тут я займаюся лікувальною фізкультурою. І мої ноги швидко заживають. На війну легко потрапити, до неї важко звикнути, ще важче звідти повернутися, кажуть бійці. Навіть коли ти вдома, думками у бою. Лікування посттравматичного синдрому – проблема державного масштабу. Відділення медико-психологічної реабілітації у цьому центрі працює за багатьма напрямками. Каністерапія – новий для України метод реабілітації за допомогою спеціально навчених собак. За допомогою собак ми маємо можливість трошки більше розкрити і розслабити військових, трошки надати їм відволікаючого приємного моменту, да, гладити собак, тому що собаки соціалізовані і навчені, це є власне собаки-терапевти. Да? Трошки відкритися, трошки поговорити. І ми надаємо їм техніки, щоб краще спати, щоб контролювати тривожні, панічні атаки. Ну, я просто схильний, я дуже сильно полюбляю собак, то, в принципі, да. Але це все дуже гарно, все дуже комплексно. Нацгвардієць Сергій Пашківський служить в одній із бригад наступу. На Луганщині під Кремінною зазнав поранень. Розрив барабанної перетинки, 3 осколки й досі у тулубі. Хай би достали би осколки, ну там вже далі по міру цього. Чи можна їх достати чи ні, а там вже буде видно, не буду загадувати наперед. Будувати подальші плани Сергій не береться. Головне – відновити здоров'я. Та чи вистачить на це 3 тижнів – питання. А саме такий передбачений державою термін амбулаторної реабілітації. Ми не можемо сказати, що в 21 день він вже встав і пішов. Це не є зовсім правильним рішенням. Я думаю, що це повинно цим займатися наша держава і Міністерство охорони здоров'я, і Кабінет міністрів. На рівні держави це повинно вирішуватися. Тому що ці терміни були написані і встановлені ще за часів Радянського Союзу. Тут у мене, ну, єлі спасли, але там у мене 4 пластини і там, коротше, робокоп. Валерій Кохан – прикордонник, отримав тяжке поранення у Бахмуті. Одну ногу лікарі врятували, іншу – ні. Валерій певен, він усе одно ходитиме і служитиме далі, якщо реабілітацію доведуть до завершення. Але це аж ніяк не 3 тижні.
Потому что я тут 2,5 срока, я відчув, я став на ногу наступати, і все, ще трохи, і я вже те саме протез, і далі захищати країну. Та продовжити реабілітацію тут непросто. Валерій мусить оббивати пороги військово-лікарських комісій, ходити по кабінетах чиновників. Тут начмед, дуже добра жінка, вона мені виділяє машину, ми їдемо в шпиталь, і там, ну, як кажуть, правдами, неправдами, ну, щоб попасть сюди на третій срок. Я думаю, до кожної людини має бути підхід свій. Наприклад, комусь достатньо 21 день, незначна травма, а комусь більш, в якій ситуації він був. Гідні умови, фахова допомога плюс необхідний термін лікування. Саме за такою схемою працюють реабілітаційні центри в усьому цивілізованому світі. І Україна не має бути винятком, кажуть медики. І коли людина виїжджає з одних на велосипеді, то результат того, що реабілітація пройшла вдало. Ігор Левинок, Василь Мановщиков, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.